У Житомирі 1 лютого стартував чемпіонат України з більярдного спорту серед юнаків, юніорів та дівчат «Комбінована піраміда». За звання найкращого боротимуться 38 учасників з 11 регіонів України. Змагання проходитимуть протягом 3 днів у більярдному клубі «Атмосфера». У нас сьогодні починається праздник. Ми його назвали «Фестиваль більярда». Начинается он с детского. Это детский чемпионат Украины по бильярдному спорту. Дисциплина «Комбинированная пирамида». Это девушки, это юниоры и юноши. Три возрастные, три раздельные. То есть у мальчиков это две возрастные категории до 16 лет и 16-18 лет. А девочки играют все вместе до 18 лет. Проходить он будет в два этапа. То как бы сетка европейская до двух поражений. То есть, если одну игру проиграл, соответственно, есть еще одна возможность сыграть и там, с нижней сетки вернуться и пройти там, до полуфинала, финала. Ще на минулому тижні у всіх областях в місті Києві, де проводилися змагання з цієї ж комбінованої піраміди, де виявили переможців змагань в областях, в Києві, приймали участь як і юніори, юнаки, дівчата, так і дорослі професійні спортсмени. І от уже другим етапом став фестиваль в Житомирі, де почалося сьогоднішнього дня. Це змагаються юніори до 18 років вікова категорія. 38 учасників прибуло з 11 регіонів України, яких до цього вони проводили обласні змагання. Вже не вперше у нас чемпіонати проводяться тут, досить на високому рівні. Юні чемпіони розповідають, що більярд став невід'ємною частиною їхнього життя. Вони також зауважують, що даний вид спорту розвиває стратегічне та тактичне мислення. Більярдом я почав займатися 5 років тому. Я ходив на багато видів спорту, мабуть, 5 чи 6. Наприклад, плавання, баскетбол, футболом 6 років займався. Але потім тато перевів мене на більярд, і я залишився займатися цим видом спорту. І вже я, мабуть, семикратний чемпіон України. Мені подобається більярд, тому що він розвиває мислення. Та кажуть, більярд – це шахи на сукні. Перший раз спробував більярд, коли мені було 12 років. І вже граю 5 років, займаюся більярдом. Я виграв чемпіонат міста не один раз серед чоловіків у своєму місті Маріуполі. Третє місце – чемпіонат України серед юношей. И выиграл чемпионат Украины среди юниоров по снукеру. Это другой вид бильярда. Очень интересная игра, надо мыслить. И нужно думать и просчитывать свои ходы на 3 шага вперед, на 4. Спонсори чемпіонату зазначають, спорт у місті потрібно підтримувати. Саме тому з радістю погодилися допомогти організаторам змагання. Компанія «Артхаус» активно приймає участь та допомагає у проведенні різних спортивних та соціальних заходів у місті Житомир з 2016 року, саме тоді, коли ми розпочали будувати тут житловий комплекс «Домашній». Ми з радістю підтримали пропозицію бути спонсорами даного заходу, тому що в більярді, як і в будівництві, необхіден чіткий розрахунок та витримка. Переможців чемпіонату визначать вже цієї неділі.